випуску програми «Артерія» ми з вами побували у краєзнавчому музеї на містерії Різдвяного свята. Послухали коляду, дізналися більше про традиції зимових святкувань. Також побачили, в яких кожушках, чоботах та черевиках наші предки відзначали Різдво. Цього ж разу наукові працівники музею покажуть, чим українки прикрашали свої голови, а ще розкажуть нам про сардак. Також ви дізнаєтесь, чому історія цього зимового одягу пов'язана з млином. Сардаки, які одягали в зимовий пору чоловіки, коли їздили у млин. Ну, що цікаво, млин, звичайно, це була стародавня споруда дерев'яна, яка будувалася на ріках, яка будувалася на високих горбах. Чому? Тому що млин виконував дві функції. Він використовував енергію води і використовував енергію вітру. Млини, звичайно, будувалися із дерева. В млинах працювало два чоловіки – це був мельник і мірошник. Мірошник працював у вітряковому млині, а мельник працював у млині, який використовував енергію води. Звичайно, вони мали ще своїх помічників. У мельника жив домовик, а у мірошника жив чорт. Хоча це були такі, як їх називають, сатанинські істоти, але вони досить були вигідні для цих двох чоловіків. Хоча мельник і мірошник – це був високий оградний чоловік. Мельника завжди в селі поважали, з ним ніколи не спорили, завжди його слухали, тому що знали, що він водився із потайбічною силою. І ось, їхавши зимою у млин, звичайно, наші чоловіки завжди любили одягати ось такий, ну, одягали вони дійсно зимовий такий одяг, який називався сардак. Чому? Чим пов'язаний сардак із водяним колесом? В свій час водяне колесо використовувалося не лише для того, що мололи борошно, ним, звичайно, ще пиляли деревину, ним вибивали, звичайно, фолюшники ось сардачну шерсть, таку тканину, якою виготовляли сардаки. Звичайно, використовували для виготовлення пороху колесоводяного млина. І ось, коли чоловік, який називався фолюшник, їздив по селі, збирав матерію, ось яка називається шерсть, перед вами представлена, вона використовувалася для того, щоб потрібно було її підкладати під колесо водяного млина і вибити ось таку тканину, щоб пошити такий сардак. Шили із сукна, яке виготовлялося із вовни. От якраз перед вами представлена вовна. Вовну стригли із овець. Основу овець стригли 1-2 рази в рік. Найбільш цінніша вовна була із однорічних овець. Вона була лискуча і насичена такого чорного кольору. Її спочатку добре промивали, промивали її в прочищеній воді, щоб вимити тваринний жир. Також її обирали від реп'яхів і розчісували на таких гремплях. Отут якраз перед вами представлено такий гребінь. От, після того, як вичисили на гремплях вовну, з неї починали виготовляти сукно. У основному ткали сукно, як техніка ткання сукна була подібна як до полотна. Ткали спочатку таке ріденьке сукно, воно називалося риблянка. І тоді це полотно брали в млин, ставили в такі флюші. Це флюші – це такі ящики спеціальні, які використовувалися для сукна. Акуратно їх поскладали і також дивилися добре, щоб в ящику не було тріски. Тому що якщо буде тріска, сукно порветься і цей флюшник, який цим займається, він повинен був відкупити це сукно або віддати гроші за сукно. І на це сукно лили теплу воду, колесо млина оберталося, до цього колеса були прикріплені такий спеціальний, ну, простий пристрій, який також були виготовлені такі молотки, колесо рухалося і приводило в рух ці молотки били сильно по цьому полотні, і полотно таким чином вибивалося до такої степені, що воно ставало дуже таким густим, цупким. От ви бачите, навіть отут можете побачити, тут якраз представлений рулон цього сукна, наскільки це є цупка тканина, також це була вже тепла тканина. От, і з цього сукна шили сардаки. Крізь сардака також він був нехитрий, такий простий. Брали два куски сукна, один залишали кусок цілий, інший розрізали на дві частини. От, і вони, ці частини скріплювалися, пришивалися саморобні гудзики. Внизу сардака пришивалися клини, щоб він був внизу ширший. Також сардак він шився не по фігурі, а просто, тому що
цей сердак, він шився на жінку і на чоловіка. Також він шився на вивіст. Чоловічий. Оце у нас представлений чоловічий сердак, який носили в холодну пору. Якраз він більш святковий, бачите, такий, тому що він ось прикрашений такими ажурними вишивками, які робили в цей час. Хоча сердаки були зовсім прості, і дійсно його одягали від малого до старого. Сердаки не шилися малі, вони шилися великі, тому що вони передавалися із покоління в покоління. Бігши у церкву, один чоловік одягнув, повернувшись з церкви, одягає цей сердак другий, хто живе в хаті, із сім'ї, і несе його, і одягає, несе його до церкви. Тому що ось одягавши таки, їхавши в млин, чоловіки накидали такі ось теплі сердаки, а жінки накладали в свій Марійка такі на себе поверх великі шерстяні теплі хустки, які захищали їх в холодну пору від вітру і від холоду, і від морозу. Але приїхавши у млин, звичайно, черги були там досить великі, і наші господарі, сідавши у кімнату, хатинку, яка називалася у млині, де палахкотів постійно вогонь в печі, завжди хотіли перекусити. Що ж брали з собою завжди в дорогу? Випровадивши чоловіка у млин, жінка давала ось такий чорний хліб, який змащувався чесничком і зверху крав окраєць сала. Якщо сало замерзало, чоловік його одягав на дерев'яну шпичку і прогрівав над печею. Також практично було випікати звичайні пампухи, які клали в горщики-близнюки, накривали зверху і давали чоловікам у дорогу. Тепер же ви дізнаєтесь про хустки та намітки, якими у давнину прикрашали свою голову українські жінки. Намітка – це традиційний одяг українських жінок заміжніх, різновид головного убору у виходу люди, в вигляді тонкого, прозорого, бавовняного або льняного полотна довжиною до 5 метрів, шириною до 50 сантиметрів, який зав'язувався поверх очіпка, кибалки на пишний бант. Намітки мали оберегове значення, а також інші назви – намітка, рантух, серпанок. В місті заліщиках вишивали намітки чорними шовковими нитками, де-не-де темно-червоною, і поміж них йшла смужка золотої або срібної нитки. Також намітки на Східному Поділлі були білі, рельєфні, вишиті батистовими нитками, бавовняними нитками. Існували намітки чорні, сіруваті, жовтуваті, які були прикрашені тороками з бісером. Намітки мали різні обрядові властивості. Коли мати одружувала сина, ставила перед ним два хліби і покривала наміткою. А також, коли дівчина мала виходити заміж, її навхрест покривали наміткою. Наміткою також зв'язували руки молодим, коли вели їх до шлюбу. Коли дівчина виходила заміж, її також покривали наміткою, але перший раз вона не дозволяла себе покрити наміткою, другий також, лише на третій раз вона дозволила себе покрити наміткою, коли їй зняли вінки, весільні прикраси. Намітки мали і родинну обрядовість, коли народжувалась в родині дівчинка, бабусі-повитусі дарували намітку. Також до породілі йшли з подарунками, які також дарували намітки. І сумні були історії, коли помирала жінка заміжня молода, їй закручували намітку, домовини обмотували намітку і трону опускали на намітках домовину. Вірили, що таким чином і в народній магії можна було розвіяти хмари, коли існувала пошесть холери у селі. Всі жінки села і дівчата збирались біля церкви, шивали намітки одна до другої і йшли вони кругом церкви декілька разів, і тоді кінці наміток заносились до церкви, до царських врат. Вірили, що таким чином можна позбутися пошесті холери. Зараз намітки в нас одягають, пам'ятають, як одягати старі жінки Карпат і Полісся, а також одягають їх фольклорні колективи. Для того, щоб намотувати намітку на голову, спочатку жінка вже одружена мусила робити певну зачіску. Це обов'язково мало бути все волосся прибране. Тобто, щоб виглядали з намітки розпущене волосся, таке навіть не допускалося. Що слугувало під намітку? По-перше, такий є спеціальний очіпок,
що він накладався зверху на волосся, і волосся все ховалося, ніби такого роду, як шапочка. Але воно дуже гарно внизу зафіксовувалося шнурочками, воно зв'язувалося, і волосся не вилазило зовсім попід намітку. Для того, крім того, ще слугували такі кибалки. Кибалки були, от в мене є тверді, і були м'які. Вони для чого? Вони також, якщо не дозволялося плестися, чи було задовго, то брали таку кибалку, і волосся просто гарно замотували в цю кибалку, і воно тримало також те волосся, і поверх кибалки могли одягати ці очіпки. Коли вже є готова, скажімо, голова жінки до намотування намітки, тоді вона приступала це робити. Хочу сказати, що намітки вони були перші дуже довгими, і жінка сама давала собі абсолютно раду. Тут я буду сама плутатися в тих намітках, але ми покажемо, як це робилося. Дуже важливо було розрахувати довжину двох сторін, щоб було пов'язати цю намітку. Воно, бачите, зразу ця намітка, коли є кибалка, воно надає такої спеціальної форми. От жінка виглядає так гречно, так по-княжому, правда? Тут вже я раду даю з тим. Так. Зараз ми то все поправимо. Тому що оченята гарні має наша модель. Вони мусять бути показані. І зав'язувався таким святковим бантиком ця намітка. В розгорному тому вигляді трошечки важко ними дати раду. І по ходу їх вже намотувати це трохи проблематично. І тому в скринях намітки були так собі стосами поскладені, такі напрасовані. Іншим важливим для українок головним убором була хустка, чимало традицій, використання якої перегукується із наміткою. Наступним головним убором і атрибутом жіночого українського народного строю були хустки. З'явилися вони в другій половині 17 століття і, власне, фактично відтіснили з використання намітки, тому що користуватися хусткою набагато легше, як наміткою. Перші хустки, вони були, так як весь одяг того часу, виготовлений з домотканого полотна. Єдине, що воно було легшої структури і тоньше. Хустки також, як і одяг, тобто сорочки навіть, для прикладу, вони вишивалися. Виготовляли їх власноруч, колір вибирали різнокольоровий, тобто вони були барвистими. Фактично однотонних хусток не було. Матері своїх донечок з раннього дитинства навчали того мистецтва. Тобто дівчинка, як була в сім'ї, вона виготовляла з самого дитинства свої придани, так зване. Тому що хустка, як і намітка, вона велику роль у житті жінки виконувала. Вже пізніше хустки з'явилися фабричні, це 18 століття, і як ми бачимо по зразках, їхнє дно було і такого жовтуватого кольору, і вишневого, і червоного, сині, зелені. Але орнамент вже зустрічається на фабричних хустках виключно рослинний. В тих власноруч виготовлених хустках переважав геометричний орнамент. Взагалі, однакової хустки, яку виготовляли власноруч, однакової не було. Так як наші прадіди кажуть, що нема двох однакових доль, так не було двох однакових хусток. Тобто дівчина завжди додавала якісь такі елементи, своє бачення, що хустка цілком відрізнялася одна від другої. Хустки, вони супроводжують людину від народження аж до самої смерті. Коли народжувалася дитинка, то після пологів перше полотно, в яке її обгортали, це була хустка, тому що це був оберіг надійний. Коли вже гості йшли на хрестини, вони йшли з хлібом і з подарунком хусткою, бо хліб символізує добробут, а хустка – це є надійний оберіг матері, як породіль, і новонародженої дитинки. Навіть колисочку накривали хусткою поверх покривалка для того, щоб вберегти від, як ми знаємо, так званих вроків, від злого ока. Воно захищало дитинку. Коли, наприклад, в родині був юнак, то матір виготовляла власноруч хустку, і вона, коли хлопець йшов до війська, вона його перев'язувала хусткою від
бути всього злого і щасливого повернення додому. І дуже у нас використовується і понині у весільному обряді. Наприклад, ми добре знаємо, коли хлопець йшов свататися, і він, звичайно, чекав, що йому дівчина відповість. Якщо дівчина дарувала хустку, це означало, що вона каже так. А якщо виносила гарбуза, значить це означало ні. Коли у церкві брали шлюб, то руки молодих були перев'язані хустками, це на знак міцної сім'ї. Коли вже йшов сам процес весілля, одна рука молодої, одна рука молодого мали бути покриті хустками. Це означало, щоб ніяке зло не допустилось до їхньої новоствореної сім'ї. Свекруха два рази покривала, дівчина не хотіла, бо криття хусткою у весільному обряді означає, що жінка, ця дівчина вже стає заміжньою, одруженою жінкою, і вона йде під владу чоловіка. Тобто деякі моменти в її житті вже просто неможливі. І вже, звичайно, на третій раз свекруха таки вдається їй покрити хусткою, вона піддається тому. Але були такі хитрощі свекрух, що вони хотіли показати все-таки, що я свекруха, я є головніша, ніж ти, невістка, йдеш до мене. І коли б ото у весільному обряді було, то весільну хустку складали один кінець довший, другий коротший. Оцей довший – це я, свекруха, я жінка з досвідом, я тебе маю чого навчити, а ти є невістка, ти мусиш бути слухняною. І ще було таке цікаве, що цю хустку весільну, от в нас є зараз по традиціях, свекруха зав'язує взаді молодецьким тим способом. А колись навпаки, вони її просто кінці перехрещували і спускали на груди. Бо розумієте чому? Тому що любий якийсь вузлик в обрядовості, в такому оберіговому значенні, він руйнує цей оберіг. Недарма в нас кажуть, що берегова вишиванка, тобто сорочка, має бути без жодного вузлика, вона тоді є справжнім оберегом. І от весіллі, щоб в сім'ї не було ніяких негараздів, щоб чоловік з жінкою жив добре, то ніяких вузлів навіть на тій першій хустці не могло бути. Не дай Боже було зняти з голови одруженої жінки хустку, це була страшна ганьба. І таке бувало, що коли чоловік розлучався з жінкою, він виводив її на подвір'я, на своє обійстя і офіційно знімав хустку. Це означало, що я її відпускаю офіційно, ніби таке було на той час розлучення. Ну, це було дуже неприємно і страшною ганьбою на той час. Але й великим щастям, що, наприклад, та жінка комусь сподобалася, і чоловік другий міг запропонувати і одружитися з нею. Дивимося також, гарно жінка виглядала з хусткою, коли є в середині хустки орнамент, то його бажано подати на чоло, тому що це буде висвітляти і дуже гарно прикрашається таким орнаментом. Більшість хусток мають торки. Це таке, знаєте, є символічне. В нас волосся тако все забирається, бо це одружена жінка. Вона не дай Боже світити волоссям. Це не той момент, що називається. Ці тороки – це як наше жіноче продовження волосся на хустці, розумієте? Але от для пов'язки цієї методики ці тороки можна заховати. В гуцулів, якщо нитками щось роблять, вони такі намотують нитку, роблять моточок символічний. І оця нитка, що є на руці, це є гуша по їхньому. Через то, а воно так само тут і зав'язується. Бачите, я через руку перев'язую такий вузлик своєрідний. До речі, для пов'язки такого методу треба дуже великі хустки. Це від 1,60 м. Бо на малих таке не зав'язується.